На всеукраїнську прощу родини загиблих військовослужбовців приїхали у село Лішня Кременецької громади. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній очолив божественну літургію у храмі Пантеоні, який будують на честь загиблих військовослужбовців російсько-українській війні. І благослови насліддя Твоє. Священнослужителі провели панахиду за загиблими героями. Далі митрополит Епіфаній освятив наріжний камінь під будівництво всеукраїнського меморіалу «Пам'ять жива», який буде присвячений загиблим бійцям. Із портретом сина на прощу приїхав батько загиблого військового Руслана Драгана Юрій Драган. Чоловік каже, приїхав із Житомирщини на прощі в Лішні втретє. Син мене пішов на війну 1 вересня 23-го року, 22-го, вибачаюсь, загинув 23-му році 4 березня в місті Бахмут, був кулеметником. Це пам'ять про загиблих в цій страшній війні. Помолитися за свого сина Юрія Бойчука із Волинської області приїхала на прощу Марія Бойчук. Син пішов захищати Україну з першого дня повномасштабної російсько-української війни, розповідає мати загиблого захисника. Це людина, яка дуже любила свою Україну, а найкраще вона любила Ковель і Волинь. Він воював під волинським прапором. Загинув він, його бронетранспортер наїхав на міну і він зірвався. Він писав дуже гарні вірші. Ніякого полону не йдемо і не беремо. І ціль у нас одна, і мета у нас єдина. Кістками в поля переорем, і все в нас буде добре, все буде Україна. В кожній області практично є такі місця, але Тернопільщина стала таким унікальним місцем, бо має справді цей пантеон, де ми збираємося на всеукраїнську прощу. Вже декілька разів поспіль, декілька років поспіль, і це місце, як ми бачимо, розвивається, воно таке унікальне. Ми сьогодні заклали ще камінь для алеї загиблих героїв, тобто це місце розростається, розбудовується і утверджується як таке місце пам'яті всіх героїв України, які віддали своє життя заради кожного із нас. Наталія Біленька приїхала з-під Гаєцької громади, що на Тернопільщині. Розповідає, її брат Ігор Луців загинув у 2022 році на Донецькому напрямку. Він був патріотом, він любив свою державу, він був за свою державу, за Україну, він з дитинства. Прийшла пора. На прощу приїхали люди майже з кожної області України, каже настоятель Всеукраїнського храму Пантеону в Лішні отець Андрій Любунь. Вона мабуть, саме чисельніше, тому що, незважаючи на погоду, багато людей два дні тут. 23-го ще з вечора приїжджали родини. Вчора було більше як 300 чоловік, десь порядка 400 чоловік. Сьогодні я був всередині, я не бачив, скільки на двору було. Вже є готовий проект «Меморіал пам'яті», всеукраїнський меморіал пам'яті «Пам'ять жива», де має представлена бути кожна область України. І ми хочемо зробити так, щоб ніхто з тих, хто віддав своє життя в цій війні, не був забутий. Зараз ми підготували списки з Тернопільської області. Щоб ви розуміли, це 1500 чоловік, ми їх готували більше як півроку. Це наша область. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.